Сьогодні наша країна вкотре відзначає День Незалежності України. Сьогодні свято в кожному місті, в кожному домі, в кожній родині. Святкує вся Україна! В промінні сонця золотого народився день, коли усе омріяне збулося. Всі квіти світу, ніжність вся пісень, вплилися у вітальне стоголосся. Хай мудрість буде в юності літах, хай квітне твоя мова, солов'їна. З Днем Незалежності, велична і свята! І з Днем Народження, кохана Україно! Вас вітає народний фольклорний гурт «Микитин Ріг». Ой, сідай, кобзарику під курганом заспівай.